Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Сьогодні є про що поговорити. У нас якийсь шторм на міжнародній арені. От про це і будемо говорити сьогодні з фаховим політологом і політичним оглядачем, викладачем Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Ігоре, дивіться, у мене до вас зразу питання руба. Що у нас відбувається на міжнародному напрямку? Ми намагаємося посваритися зі всіма, з нами сваряться. Чому запитую? Тому що останні новини якось дивують. З Естонією конфлікт тільки розвертається. Спочатку дуже коректно естонські політики просили кулуарно Зеленського більше не казати речі, які не відповідають дійсності, про потенційний напад от негайно росіян на Естонію, про те, що триває підготовка, і про те, що зараз проводиться мобілізація з метою напасти на країни Балтії, особливо Естонії. Більше того, в Естонії дуже сильна внутрішня розвідка, яка працює. Це така структура під названням КАПО. І вона, незважаючи на те, що там невелика структура, вона одна з найфаховіших в Європі. З ними, радяться, комунікують і рахуються навіть Мі-6 або розвідка Німеччини. Вони кажуть публічно, жодних підтверджень інформації немає. Україна на офіційному рівні з устами Зеленського каже: Росія готується до нападу. Це призводить до неймовірної ситуації. Міністр закордонних справ каже, що президент України бреше. Фактично ми спостерігаємо, що міністр закордонних справ Естонії саме, пан Цахна. Більше того, Майк Міккельсон, це очільник комітету парламенту по міжнародним справам, каже, що взагалі партнери, якщо є якась інформація, повинні казати про те, що вона є, а не в медійному плані щось казати. Якщо у вас є інформація, надайте нам її. На сьогоднішній день нічого не надано, взагалі нічого. Більше того, мої джерела в ГУРМО і в службі зовнішньої розвідки підтверджують: жодної інформації про можливий напад Росії на Естонію, а також жодної інформації про мобілізацію в Росії з метою нападу на Естонію вони президенту не давали. Звідки ця інформація в голові Зеленського, ніхто не знає. Але те, що вона шкодить зараз нашим відносинам, 100%. Ви можете мені пояснити, що відбувається і навіщо Зеленському збільшувати кількість україноскептиків в Європі, при тому, що Естонія не просто нас підтримує, а один з найкращих адвокатів України в Євросоюзі? Що відбувається? Дивіться, у мене дуже проста буде відповідь на це складне питання. Мені здається, що Володимир Зеленський, він вважає, що певне нагнітання, отаке, воно повинно піти на користь Україні. За якою логікою? Що ці країни, проти яких, власне, Росія може готувати якийсь там напад, вони будуть ще більше Україні допомагати, будуть виступати ще кращими лобістами України і так далі. Він же ж по великому рахунку нічого екстраординарного не озвучує. Час від часу подібні питання обговорюються, наприклад, там в експертному співтоваристві. Тобто це нормальна тема. Але тут в експертному співтоваристві так. Але він президент країни. Я ж про це і кажу. Але є просто нерозуміння, що можна казати експертам, військовим, політологам, міжнародникам, що можна казати навіть окремим представникам, наприклад, збройних сил різних країн, якщо вони обговорюють ці питання, і чого не можна казати, власне, президенту. Я взагалі не сильно зрозумів, навіщо він почав це коментувати. Якщо йому хотілося сказати про загрозу з боку Росії, можна було сказати, як сказала нідерландська розвідка: Росія готується до війни з НАТО. Це може бути впродовж року-3, наприклад, отак. І все. І це або, як сказав міністр оборони Норвегії, який сказав: Росія може проводити провокації в Балтійському морі. Все.
Він Да, так ну і не каже. треба, не треба якби ну там конкретику якусь надавати, розказувати. Вибачте, я не люблю, звісно, аналогії, але тут складно утриматися. Звідки готується напад, там ще якісь моменти. Це не потрібно робити президенту. І я, звісно, не очікував, що буде така достатньо різка реакція з боку Естонії і, до речі, Латвії. Прем'єр-міністр сказав теж, що навіщо якби поширювати ці наративи. Вони типу недружньо звучать. Вони взагалі підіграють російській пропаганді, яка постійно лякає, що ми можемо там на вас напасти. Тому просто Володимиру Зеленському треба іноді займатися виключно там своїми якимись питаннями і не лізти от в таку сферу. Тому що, як ми бачимо, вона вже тригерно починає сприйматися, в тому числі представниками інших країн, які безумовно, як країни Балтії, є величезними друзями України, дуже нам сильно допомагають і готові допомагати в майбутньому. Тому це просто чергова історія про непідготовленість і про те, що ніхто в оточенні Володимира Олександровича не сказав йому, що пане президенте, дивіться, от є якісь там ключові тези, не в плані, що ви їх повинні озвучити, це просто тези для розуміння ситуації, да? І не треба якби виходити за межі цього, тому що ми не знаємо, яка буде реакція. Про агресію, про Росію і так далі розказувати треба, безумовно. Але треба розуміти, що коли мова йде про конкретно взяті країни, ці країни можуть по-різному відреагувати. З іншого боку, а чого ми дивуємося? Це що, перший раз? Давайте так, відверто. Але він підігрує російським наративам. Він так, мабуть, не вважає. Він вважає, що він навпаки таким чином нагадує Європі, що і вони теж можуть бути мішенню, наприклад, там для Російської Федерації. Просто тут же, знаєте, якби він ще сказав, що Росія може, наприклад, напасти на Естонію, але естонці просто красені, вони так готуються, що вони, типу, що там, мені каже там розвідка, можуть напасти на Естонію, там, на Литву, на Латвію, можуть напасти на Польщу, наприклад, там, ще кудись. Росіяни сьогодні сказали, що країни Європи готуються захопити Калінінград. Наприклад, я би ще повірив, якби вони написали повернути Кенігсберг, може якось воно по-іншому б звучало. Окей, хай буде Калінінград. Але от він сказав А, не сказав Б, і воно, з контексту, воно виглядає не дуже. З іншого боку, я розумію, чому він не сказав, що, наприклад, естонці молодці, вони готуються, попри різні там попередження або відсутність навіть реальної загрози. Такі порівняння з шашликами напрошують. Я ж про це і хотів сказати, бо тут не тільки навіть порівняння, бо я сьогодні чув виступ от чергового Валерія Залужного, де він сказав, що ми взагалі теоретично могли мінімум на 5 років відтермінувати напад, або зробити так, щоб його взагалі не було. Щоб якщо були правильні дії політичного, і там вже далі військового керівництва. Але оскільки ніяких дій не було, він там приклади наводив, певні, так, дуже, дуже красиво, так, знаєте, так, теоретико-практично, я б сказав, то очевидно, що Володимир Зеленський не може сказати, що європейські країни розуміють і готуються. В нього логіка така, що ви, типу, не готуйтеся, а краще давайте гроші нам. Вона там може і правильна в цій ситуації, але наївно було би сподіватися, що європейські країни не будуть у власну оборону вкладати. Тим більше їм треба ж якось пояснювати навіть своїм громадянам, що відбувається, що ми готуємося. Як там кажуть, Аркадій Бабченко, здається, писав, що в Естонії складів не вистачає зараз для техніки. Вони так активно почали завозити техніку і готуватися, що, в принципі, вони не встигають навіть її десь там роззосереджувати. Так що тут питання знову просто не підготовки, не розуміння контексту. І маємо таку проблему. Я сподіваюся, що ця проблема далі просто нікуди не піде і нічого не будуть далі коментувати, і ми спокійно будемо далі спілкуватися з нашими друзями з Балтійських країн. Тут є проблема ще одна, я просто поясню, про що йде мова. А те, що росіяни зараз в захваті від заяв Володимира Олександровича, це не перший раз. Він навіть намагався врятувати Орбана. Ми пам'ятаємо ці заяви, коли зміг об'єднати Орбана і Мадяра в протистоянні з Україною через свою заяву, що дасть адресу Орбана ЗСУ. Це взагалі, це окрема історія. Тоді навіть керівництво пані Мацола вимушена була звернутися до Зеленського, щоб він або вибачився і щось зробив. А кулуарно, кажуть, йому казали взагалі дуже різкі речі. Так от, що зараз відбувається? Естонці вважають, що коли він заявляє, що Росія готує мобілізацію, вони знають, що Росія хоче напасти на Естонію, на країни Балтії. Вони всі це розуміють. Хоче розвалити НАТО, хоче знищити Євросоюз.
Але знаєте, чи вип'є коняка ведро горілки? Вип'є вона вип'є, хто ж їй дасть? Так Ну, і да. він хоче. Але зараз нема жодних підтверджень, що зараз це готують, от саме зараз. Більше того, в Естонії вважають, що в такий спосіб український лідер послаблює довіру до 5-ї статті НАТО, не сприяє співпраці і підіграє російській пропаганді. Це заява офіційних осіб Естонії. Більше того, от той же самий Марко Міхельсон, він каже, Зеленський начебто погрожує у бік Європи. Мовляв, дивіться, якщо ми в якийсь спосіб опинимось у слабшій позиції або програємо, то наступними будете ви, передусім країни Балтії. Це, звісно, неприємно, безумовно, підживлює російський наратив про те, що ми сторона переможець, ми наступаємо, а ви відступаєте, Україна і разом з ним Європа. Це каже Міхельсон. І він каже теж, що якщо загроза існує, то союзники повинні обмінюватися такими повідомленнями між собою, а не через медіа. Але найцікавіше не це. МЗС України вже зрозуміло, що Зеленський створив їм проблему. Зараз дуже активно йде перемовини, всі намагаються якось зам'яти цю історію. Навіть обговорюється негайно там візит в наступному місяці Зеленського до Естонії, щоб він там якраз сказав, естонці супер, естонці молодці, так підготувалися, я просто не розібрався. Зараз шукають форму. Але ж як унеможливити взагалі заяви Зеленського, які своїми експромтами, ще раз кажу, ані ГУРМО, ані Служба зовнішньої розвідки таку інформацію не давали. Ну, у СБУ такої інформації бути не може, ми теж це розуміємо. В мене тільки одне питання. А що робити, щоб в майбутньому він нас не пересварив ще більше? Бо я розумію загрозу україноскептицизму зараз в Європі. І це помітна ж проблема. Але ж не треба її посилювати. То що треба робити Зеленському? Може, якісь радників йому порадити? Може, ще щось? Може, не знаю, там, може, це весняне загострення? Ну, все може бути. Та слухайте, колись у нас була такий вислів, там, який на рекламі будувався, да, що іноді краще не говорити, а робити якісь інші речі. Да? Мені здається, це якраз оця історія, що не треба вигадувати якісь такі речі, достатньо просто іноді розуміти, що є певні питання, які не треба публічно коментувати. Все. І знов-таки, до інтерв'ю треба готуватися до певних виступів, треба продумувати, як будуть звучати ті чи інші речі, як взагалі будуть озвучені ті чи інші, скажімо, там слова. В мене просто іноді складається таке враження, що ніяка підготовка до подібних інтерв'ю, вона в офісі не ведеться. З різних причин. Можливо, Володимир Зеленський дійсно сильно завантажений, в нього немає просто часу на це, він не знає, як ці питання вирішувати, як виходити там з цих питань. Але от в мене особисто таке враження складається. Воно погане. Чому? Тому що можна ж було за стільки років та перебування якось навчитися і зрозуміти, що іноді такі експромти, вони дуже дорого можуть коштувати в цілому країні. Ну а з Естонією хотілося б сподіватися, що якось вирішать цю проблему. Хоча я би не поспішав, може, їхати в Естонію, бо мало ли як там піде. Да? І можна ще зробити якісь заяви, які не надто позитивно будуть сприйняті. Хай вже Міністерство якось закордонних справ відбувається, пояснює, роз'яснює і намагається залагодити цю проблему. Але я боюся, що вона не остання, тому що мало, мабуть, професійних людей там в оточенні, які можуть щось підказати, і ще менше шансів, що просто президент їх послухає. Тут от нещодавно була, знаєте, така показова інфографіка, порахували, скільки куди Володимир Зеленський їздив, да, скільки в нього було візитів. Там якась колосальна цифра, яка стрімко почала зростати з кінця 2022 року, але просто так виходить, що десь приблизно, якщо врахувати логістику і багато інших речей, десь приблизно третини свого часу робочого, як мінімум, Зеленський провів за кордоном. І може це його сильно розслабило, що він вважає, що якщо він там в Німеччині, умовно кажучи, був 17 разів, і в інших країнах там більше десятка разів, то він може говорити все, що завгодно, і воно буде позитивно сприйматися. Але я от з вами погоджуюся, що з 22-23 року ситуація та помінялася, і ставлення до України, на превеликий жаль, дещо міняється. Це дуже велика проблема. І треба от над цією проблемою якась працювати, повертати той імідж України, який ми мали на початку повномасштабної війни. Але такими заявами це достатньо складно буде зробити.
Погоджуюся тут. Більше того, хочу звернути увагу на ще один момент, який для мене дуже, я вважаю, небезпечним. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, і не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, підписуватись і радити друзям і знайомим. Також раджу підписатися на канал «Цинічна політика». В описі цього відео є посилання. Це канал Ігоря Ротаровича. Знати будете більше і розуміти, що відбувається краще. Так от, пишіть зараз в коментарях, звідки ви дивитесь? Звідки? Місто, селище, країну, пишіть, це важливо. Будемо аналізувати і робити висновки. Ігор, дивіться, Кристина Герасимов, віце-прем'єр Молдови по євроінтеграції. Більше того, людина, яка дуже близька до, скажімо так, президентської вертикалі. Вона зробила заяву, від якої я трохи пам'ятаю, я офігів, Валера, я офігів. Вона заявила, що мені здається цілком нормально, що ЄС не підтримує вступ України за спрощеною процедурою у 2027 році. Але одночасно з цим стало відомо, що вони почали лобіювати Молдова тишком-нишком в Євросоюзі спробу розділити Україну і Молдову. І це б'є по нам, ми всі це розуміємо. А що відбувається? Зараз молдовани почали грати свою гру, при тому їх лобіює Румунія, ми це розуміємо. Але от такі дії, це дружні дії, чи що трапилося? До речі, це не перший раз. Вони раніше вкидали таку інформацію, що може давайте розділимося, тому що в України є своя специфіка, яка пов'язана з російською агресією. Але в мене однозначне ставлення до подібної історії. Вона ганебна, давайте відверто скажемо, тому що Молдова та по великому рахунку розпочала свій процес інтеграції на горбу України. Давайте так, це не можливо, це не по-парламентськи буде, але це правда. Тоді, коли Україна оголосила про те, що вона починає цю процедуру, відразу вискочили на другий день, не перед нами, тобто не ми до когось приєднувалися, вони застрибнули на нас. Молдовани і грузини, грузини відвалилися фактично в процесі через свою владу, а Молдова, скориставшись такою можливістю, тепер поводить себе не надто по-партнерськи. Оскільки вони повинні розуміти, що без України Молдову би, попри навіть лобізм Румунії, ніхто би і не розглядав і близько. У Молдови була б єдина можливість швидко інтегруватися до Європейського Союзу, якби вони провели референдум, приєдналися до Румунії і стали однією державою. Але, наскільки мені відомо, ця ідея, вона не користується поки якоюсь прям загальною популярністю, що в Молдові, що в самій безпосередньо Румунії. Тому, коли вони роблять такі речі, воно не дуже добре виглядає. Мені здається, що на це якраз і повинна бути певна реакція України. Спочатку на рівні двосторонньому, тобто якось поспілкуватися з колегами з Молдови і пояснити, що так не можна робити, оскільки це підстава фактично. Да? Ви спочатку за нашою спиною туди застрибнули за допомогою нас, а тепер хочете нас відчепити і собі кудись відправитися у вільне плавання. Воно так не працює. І другий момент, Сибіга нещодавно коментував ці історії про якесь специфічне партнерство, да, яке там пропонують деякі європейські країни, і він так дуже жорстко, чітко сказав, що Україна категорично проти цього, Україна це не приймає, Україна категорично проти цього буде виступати і так далі. Все це добре, але треба не забувати, що такі заяви треба робити в бік, в тому числі деяких партнерів, які, судячи з усього, хочуть не по-партнерськи поступити. Я сподіваюся, що тут теж реакція буде, бо тут крапку ставити зарано. Молдова буде грати в свою гру, вони будуть намагатися протягнути цю ідею і зробити це виключно за рахунок інтересів України. Це факт. І тут якраз, сподіватися на дружбу, на якісь інші відносини не варто, тому що ця історія, кожному своя сорочка ближче до тіла. Це ж очевидно. Да? І коли вони бачать, що є певні проблеми у України, вони починають цими проблемами користуватися. Так не може бути. І ще один момент. Дивіться, європейці вже кілька разів нам натякнули, що і прямо сказали, що досить вживати поняття якогось прискореного вступу. Щоб на превеликий жаль, цього не буде. Я категорично би цю ідею підтримував, як людина, яка, до речі, викладає на бакалаврській програмі європейські, євроатлантичні управлінські студії. Да? І я зацікавлений в євроінтеграції з наукової точки зору, бо ми готуємо студентів для цього всього, щоб вони там працювали, і вони вже працюють. Але я розумію, що
зараз просто є багато країн, це не Угорщина тільки, це не Словаччина, це не якась інша там одна країна, яка виступає проти прискореного вступу. Взагалі більшість країн Європи виступають проти цього. І коли ми цю тему піднімаємо і розкручуємо, ми добре не робимо. Нам краще не про це думати, а краще виконувати роботу свою. Тому що в нас по європейським законам, які ми повинні були прийняти, яка цифра там? 0,0. Тобто з останніх спочатку року. З останніх 14, які вже отут були, коли мобілізували парламент на 2 дні голосування, проголосували 3,5. 3 в цілому і 1 в першому читанні з 14. Ну, слухайте, який прискорений вступ? Навіщо себе виставляти на глум? Давайте робити все по процедурі, але якщо ми по процедурі все зробимо, до нас не буде жодних юридичних там якихось питань, от тоді ми можемо вимагати, що, шановні, ми зробили. А так виходить, що ми ні чорта не зробили і кажемо, давайте нас авансом кудись беріть. Да ні, навіть країни, супер наші друзі, виступлять проти цього, тому що це небезпечний прецедент. І вони не хочуть, щоб потім по цим принципам вступила якась інша країна, яку, на відміну, наприклад, від України, вони прям дуже не хочуть бачити в Європейському Союзі. А повірте, такі країни є. Погоджуюсь на 100%. До речі, я пишу роботу зараз з назвою, яка дуже не подобається науковій раді, бо назва звучить так: євроінтеграція як запобіжник від автократії в повоєнній Україні. І мені кажуть, ні, нам от автократія нам не потрібна. Не треба, не може такого бути. Як не може, всі ознаки є. А євроінтеграція є тим чинником, який дасть нам запобіжник від цієї автократії. Бо хоче, не хоче влада, але якщо ми інтегруємося в Європу, від автократії ми будемо позбавлятися. І кажуть, що декому в Офісі Президента не подобається наукова робота Берези. Дуже сильно. Ну, назва окремо не подобається, а статті, які я ще по цьому пишу, а ви знаєте, що потрібно захищати, статті публікувати, ще більше не подобається. Що робити? Життя – це біль. Комусь дуже не подобається. Хай тримаються. Так от, при всьому цьому, ви праві на 100%. Ми всі зацікавлені в євроінтеграції. Але зараз же було інтерв'ю Володимира Зеленського, нідерландському суспільному мовнику. Хочу звернути увагу. Українському суспільному мовнику він інтерв'ю не дає. Ні в якому разі. Туди навіть не хочуть ходити представники влади від «Слуг народу». Не хочуть, бо некомфортна для них ситуація. Так от, там на 12-й хвилині його запитують про те, що про його прохання надати прискорене членство ЄС для України. І цитують, що міністр закордонних справ Нідерландів, що для членства ЄС Україна досі має зробити значні кроки у секторі верховенства права, антикорупції та прозорості. І ці критерії навіть не обговорюються. І Зеленський у відповідь на це починає просто маніпулювати і брехати відверто. Каже, що він не приймає обмежену версію членства України в ЄС. До речі, мені це подобається. От давайте чесно казати, але ж він дав завдання качці добиватися цього, і ми всі про це знаємо. Далі він просить ЄС зробити лише одне виключення з загальних правил для України, назвати дату членства і просить дати конкретний список реформ, які має зробити Україна, щоб повноправно вступити в ЄС. Він клеїть дурня, він каже про 5-10 конкретних шагів. Так він що, не знає про 10 пунктів качки коса? Він не розуміє, що дата членства залежить від виконання умов Україною? Чи це гра в дурника на публіку для того, щоб фактично показати: ні, ви що, я хороший, це бояри в парламенті, на який він, до речі, скаржився, які не хочуть голосувати, погані. Що грає Зеленський? Це маніпуляція. Насправді, до речі, на це звернуло багато уваги представників громадянського суспільства України, які в тому числі опікуються питаннями європейської інтеграції. Слухайте, що це за вимога? Дайте мені перелік реформ, які ми повинні зробити. Так вони ж в відкритому доступі є. Розумієте, це ж не якийсь таємний документ. В нас є кластери, в нас є інші. Вибачте, пане Ігорі, то президент не знає про це? Президент не знає про те, що це в відкритому доступі? Чи це він все-таки Президент все знає. Слухайте, президент все знає. Просто в мене складається таке враження, що коли та людина, яку ви згадали, який Зеленський доручив,
власне займатися цими питаннями, віце-прем'єр наш, да, приходить до Зеленського, він каже, що Володимир Олександрович, у нас все супер, ми вже настільки інтегровані, це просто європейці нам вставляють палки в колеса. І давайте ми щось зробимо для того, ну ви там щось зробіть, і політично їх підштовхніть, а у нас все готово, у нас все супер. Це при тому, що Українська Правда, здається, писала, да, це феєрична історія, коли там Качка сказав Стефанчуку, що в мене є амбітний план подати до Верховної Ради 300 законопроєктів по європейській інтеграції, і щоб ви за них відразу там проголосували. На що йому Стефанчук сказав, що Тарасе, давай ми для початку ти подаш один законопроєкт, ми спробуємо його проголосувати вчасно, і тоді подивимося про інші законопроекти. Ну, якщо вже спікер каже прямо, що, шановні, ну, у вас там сотні законопроєктів не проголосовані, то я не сильно розумію, який план хоче президент України отримати від європейців. Дивіться, от знов таки, я в такій дивній ситуації зараз знаходжу, коли коментую, як, мабуть, і ви. Тому що ми всі за руками і ногами з європейською інтеграцією. А ми за, просто ви боїтеся, що відбувається. Да, нам всім не подобається бюрократизм Європи. Давайте відверто скажемо. У них до біса цього бюрократизму. Ми всі розуміємо, що так, Європейський Союз міг би абсолютно нормально зробити якісь виключення для України. І офіційно про ці виключення заявити. Це було би правильно, це було би чесно, справедливо і по-людськи навіть, да, от в такому плані, враховуючи ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Так, Україна з 2014 року зробила колосальний крок в сторону європейської інтеграції. Ми до 2019 року, до речі, понаприймали більше всього необхідного. Далі треба було, я не в плані, щоб, слухати, я навіть не попередню владу там намагаюся похвалити. Ні, а чому? Я за це голосував. Почекайте. Давайте позитивненько про мою роботу. Я це теж приймав. Я до цього і хочу звести. Дивіться, я хочу взяти просто Верховну Раду 8-го скликання і 9-го. Тому що вони люблять розказувати, що вони там шаленим принтером безліч за все голосували. Так от, фігушки, якщо порівняти кількість прийнятих законопроєктів по європейській інтеграції в попередньому парламенті, які критикують, кажуть, що він був якийсь не такий і так далі, і взяти нинішній, де в них тотальна була монобільшість на початку, яка взагалі не знала, що робити, голосувала за все, що давали. Можна було їм дати законопроєкт про, не знаю, присвоєння Володимиру Зеленському 4 героїв Радянського Союзу, і вони би проголосували, тому що вони не дивилися просто, за що вони голосували. Так от, нинішня Верховна Рада, на жаль, проголосувала менше. Хоча все, що і залишалося, це тупо просто по списку голосувати далі законопроекти у відповідності до тієї шахматки. Президент каже, дайте мені план реформ. Так він є. Він на сайті Кабміна висить. Перший квартал, другий квартал, третій квартал, які треба законопроекти голосувати. Там жовтим виділено, зеленим проголосовано, жовтим на розгляді, червоним там, ну, наприклад, не проголосовано. Да? Просто зараз на такі плани не треба дивитися, мабуть, Зеленському, бо там все червоне. Там затягнуто. Просте питання. Ці законопроекти не ПДВ про ФОПів. Ці законопроекти не про тарифи на посилки, ну тобто такі, які тригерні, да? Це нормальні законопроекти, які ми повинні давним-давно були проголосувати. Просте питання, що заважає? І тому, коли Зеленський каже, що от така-сяка Європа, дайте мені якусь дату, я при всьому тому, що я громадянин України і вболіваю за цю євроінтеграцію, я не можу його в цьому підтримати, тому що він трошки маніпулює. Якби ми все виконали, ми б зараз всі також разом казали, що Європа, досить займатися фігнею. Да? Ми все виконали, приймайте рішення, називайте дати. Коли ми з кожною країною вирішуємо питання і рухаємося далі. Але в нас цього немає. Тому, говорячи мовою Трампа, в контексті європейської інтеграції на сьогоднішній день у нас немає додаткових карт на руках. Тому що ми просто не виконали домашнє завдання. Ну все. Ну ти не поставиш учню гарну оцінку, якщо він приходить і каже, я вивчу, і не виконав при цьому домашнє завдання. А от воно нагадує от цю ситуацію. І президента журналісти західні ж запитали, вони ж йому чітко сказали, от 5, 6, 7, 8, де? А президент все повів в іншу сторону. От ми в такій ситуації, будь ласка, нас зрозумійте, підтримайте, ну не працює воно. Якщо воно працювало на початку, зараз починається марудна робота. 300 законопроєктів, ще якісь там речі. Ну так давайте цю роботу виконувати. В мене є декілька друзів в Раді Європи, саме друзів. Це люди, з якими я познайомився ще коли працював в парламентській асамблеї Ради Європи. Це люди, справжні патріоти своїх країн,
але вони допомагають Україні просуватися. І вони вважають, що Україна посилить Євросоюз. І я їм за це дуже вдячний. Але коли вони мені при наших зустрічах кажуть, ну, ви розумієте, що ви нам заважаєте тим, що ви не робите. І ви посилюєте саме Україну-песимістів. Ну, фактично, ви посилюєте Україну-песимістів тим, що ви ведете себе так пасивно. Ви навпаки повинні бути локомотивом. І коли вони кажуть, от ти бачиш, як естонці вас адвокатують? Я кажу, бачу. А ви розумієте, що коли запитують, а скільки виконано пунктів качки КОС, а у відповідь 0, то кажуть, так Україні не потрібно європросування. Все, не потрібно. Які їм допомоги, які їм пільги, які їм спрощення. І говорять, ви ж самі себе закопуєте. І ми не можемо зрозуміти, що з вами робити. І, до речі, це їх слова, коли вони кажуть, з вашим складом парламенту було працювати складніше, бо ви були вперті, але ефективніше. Ці нічого не хочуть, але нічого і не роблять. Взагалі. Слухайте, я ж просто я ж пам'ятаю просто, як минулий уряд, минулий мається на увазі до 19-го року, він як на роботу ходив в парламент. Їм це не подобалося. Вони, звісно, слухайте, будь-який міністр вважає, вибачте, западло, ходити звітувати депутатам. Але вони це робили, тому що їм треба були голоси. І тому, відповідно, воно все рухалося. З криками, воплями, дискусіями, матюками там, мабуть, я не знаю, що у вас там було на закритих цих засіданнях. Я вам кажу, у нас міністр Міненерго не прийшов до нас, ми комітетом, а я був заступником голови комітету протидії корупції, прийшли до нього і зробили з ним в прямому ефірі таке, що зазвичай після цього треба дружитися. І він після цього приходив до нас як зайчик, бо другого разу він не хотів. У нас була суб'єктність, в них же немає, і ми це бачимо. І у Кабміна була суб'єктність, розумієте? Так, і коли приходив там президент і казав, треба те-то по євроінтеграції, розуміли, що треба попрацювати, дійти якогось компромісу, зробити. Ми чомусь, от я не розумію насправді, чому ми зараз не можемо цього зробити, тому що для того ж Зеленського, для тієї ж монобільшості, це була би супервиграшна історія. Вони принаймні показали, що проблеми з голосами, до речі, не буде. Будуть голосувати опозиція, Голос, Європейська солідарність. Я думаю, що навіть і Батьківщина би голосувала там за якісь євроінтеграційні законопроекти. Тобто ви би спокійно збирали би по 300 плюс голосів. І тоді Володимир Зеленський, зустрічаючись з якимись європейськими урядовцями, міг би сказати, дивіться, ми за минулий тиждень парламент прийняв 18 законопроєктів, які стосуються таких-то кластерів, конституційною більшістю. По двом у нас є якісь питання, от віце-прем'єр, він з вами там переговорить, давайте якось вирішувати. От бачили ви просто роботу. І ця робота тоді би не давала можливості нашим європейським партнерам нас постійно відправляти в залу очікувань. А так, я не розумію, чому на це не звертають увагу. Може через те, що на банкові просто вважають, що вони нам винні, ми і так це отримаємо. От і все. Я взагалі дуже боюся, сьогодні таке позитивне ж рішення було прийнято, 90 мільярдів, 20-й пакет санкцій, проти Російської Федерації. Просто коли я прочитав, що Україна фінально отримає вже 90 мільярдів, починається процес виділення коштів, в мене відразу щось йокнуло серце, що ми тепер робочу Верховну Раду знову пару місяців не побачимо. А тому що навіщо? Ж гроші є, навіщо ходити на роботу і займатися якимись серйозними речами? Я сподіваюся, що я помиляюсь, тому що займайтесь тоді зараз євроінтеграцією, але не бачу поки серед пріоритетів і планів якраз голосувати за всі ці законопроекти євроінтеграційні. Але ця ж ініціатива повинна йти від Кабміну і в тому числі від Банкової. Так що треба не звинувачувати партнерів в чомусь не тому, а іноді все ж таки подивитися в дзеркало і зрозуміти, що м'яч та на нашому полі. То розігруйте його правильно і все буде нормально. До речі, сьогодні ще і затвердили ж 20-й пакет санкцій. Це теж треба сказати. І мені дуже сподобалось, що казав міністр закордонних справ Естонії, пан Цахно. Він сказав, що ЄС нарешті затвердив 20-й пакет санкцій, свій 20-й пакет санкцій. Але на цьому все не закінчується. Росія фінансує свою агресію з допомогою енергетики.
ці країни мають бути повністю, ці крани, крани, мабуть, мають повністю бути перекриті, і включаючи повну заборону морських послуг для російської нафти. Ми посилювати тиск доти, поки Росія не припинить війну і не повернеться до своїх кордонів. І робота над наступним пакетом санкцій вже розпочата. Україна не одна. Попри всі заяви з боку Банкової, попри всі недружні рухи, Естонія послідовно тисне. До речі, це не подобається деяким країнам в Євросоюзі. Вони про це кажуть, але естонцям байдуже. Вони йдуть своїм шляхом допомоги країні. Тобто особисте ставлення особисте, а країну не кидають. Це якраз, до речі, дуже позитивна історія. Але хочеться поговорити ще і не тільки про це. Хоча, дякуючи естонцям, у нас є позитивні новини. Друзі, прохання до вас. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити подобайки і пишіть, звідки ж ви. Пишіть, будьте більш активними. Поставте подобайки, не пишіть, звідки ви дивитесь. Повірте, товариш майор, який сидить зараз в чаті і десь там фіксує, вас не ідентифікує. Пишіть. Нам байдуже на товариша майора, нам головне, щоб в Україні було все добре. І відомо, що Зеленський особисто вирушає на неформальний саміт лідерів ЄС на Кіпрі, хоча публічно оголошувалось, що він долучиться дистанційно. Як повідомляли на дводенній зустрічі 23-24 квітня на Кіпрі, лідери обговорять геополітичну ситуацію, а також бюджет ЄС на 28-34 роки. А для чого летить туди Зеленський, якщо є більш пріоритетні внутрішні питання? Більше того, мене деякі дипломати запитували, а як ти вважаєш, яка головна мета Зеленського? Не наші дипломати, вони самі зацікавлені. Звісно, що якщо він летить, йому ніхто не каже, ні, повертайся. Це не Трамп, який казав, я не хочу бачити Зеленського на асамблеї НАТО. Тут інша історія. Навіщо він летить, якщо є більш пріоритетні внутрішні питання, і це він може летіти для того, щоб якраз і не вирішувати ці питання, чи що? Що відбувається? Пріоритетні питання є, просто це всі неприємні питання. Дуже неприємні. Але треба вирішувати. Дивіться, у нас, реально, от останній тиждень він якийсь трешовий, давайте відверто скажемо, да? Там терористичний акт цей в Києві, потім кілька днів історії з ТЦК, СБУ, ТЦК, заяви пішли там про мобілізацію. Буданов навіть активно почав це коментувати, що про що свідчить? Про те, що наближається оцей дедлайн, коли повинна бути представлена нова реформа мобілізації. Виходить Веніславський, який робить заяви, що якщо підприємство хоче забронювати працівника, то хай воно 3-10 рекрутів, українців чи іноземців, надасть Збройним силам України. Я чому просто це згадую, тому що Веніславський – це не та людина, яка говорить якусь відсебятину. Да? Він озвучує завжди певні наративи, які таким чином... голос Банковий. Його використовують при всій повазі, тому що насправді він один з небагатьох депутатів зі «Слуги народу», з яким можна спілкуватися, говорити, дискутувати, але він виконує таку функцію, в тому числі вкидати певні такі тези і дивитися, як суспільство на ці тези буде реагувати. Просто, да, от як це буде виглядати, а потім вже далі рухати цю ідею чи не рухати, наприклад. І от всі ці питання, які я згадав, а це тільки крапля в морі, там насправді багато і інших є, вони всі вимагають присутності, реакції, задіяності президента України. І всі ці питання є неоднозначними. Тобто, яке б рішення не було прийнято, якась сторона залишиться незадоволеною. І для того, щоб просто не брати в усьому цьому участь, Володимиру Олександровичу простіше поїхати кудись за кордон і займатися популярною темою європейської інтеграції України. Я, до речі, чекаю, що це ж сьогодні ввечері, завтра зранку підуть пости від Юлії Свириденко і від інших наших урядовців, що тільки завдяки Володимиру Олександровичу ми отримали кредит на 90 мільярдів, країна врятована. Я чому просто кажу це з іронією, бо я бачив її допис про ПДФ у мене постійно, ПДВ для ФОПів, да, ПДВ для ФОПів, де вона написала, що ура, МВФ прислухався до неодноразових застережень президента України, який вказував на сенситивність цього питання. Тобто спочатку Зеленський погодив ПДВ для ФОПів, тому що він це погоджував разом з урядом, казав, що це потрібно, необхідно. Потім, коли вони зрозуміли, що це не те, що в штангу, це просто зальот, да, конкретний, вони зробили вигляд, що вони домовилися відмінити. Чому кажу зробили вигляд? Тому що ні про що насправді не домовилися.
Тема не знята з порядку денного, її просто трошки Її відтермінували. поставили на паузу. На паузу. Але ж це не відміняє того факту, що ми повинні тепер знайти замінник цим грошам, які би ми на цьому могли там отримати для бюджету. Тому я просто чекаю, що зараз піде злива позитивних постів в бік президента, а він поїде з європейцями, поспілкується і приїде, скаже, що я отут молодець, я все виконав, що я повинен. А що у вас тут з мобілізацією? Да, отак, типу, да? Що запропонували? Ну окей, я ще зі сторони подивлюся. А те, що він тут, знаєте, це теж цікава ситуація. Це ж людина перебуває в стані постійного когнітивного дисонансу в нормальному сенсі слова. Дивіться, з одного боку, він верховний головнокомандувач, який відповідає напряму за мобілізацію. З іншого боку, він гарант прав і свобод людини і громадянина. І це ж треба якось ну це факт. До речі, на це чомусь... Але це, я, до речі, не задумувався про це, але дивно ця ситуація. Подивіться, він гарант Конституції, відповідно, гарант прав і свобод людини і громадянина. Це записано в Конституції. І йому треба пройти десь посередині, у цьому вузькому коридорі, да, як нобелівські лауреати написали. А він не хоче це робити. Він не хоче. Він хоче, щоб в нього був тільки позитив, а за негатив відповідали і інші. Он зараз там Буданова кидають на амбразуру, да, який там вже починає робити внутрішні заяви. Причому щось, я думаю, йому не сильно хочеться ці заяви робити, але, впрягся, куди ж діватися. Мені з Лізики з Банкової кажуть, що Буданов зараз активно дивиться на вихід. І або сам, або йому допоможуть. Кажуть, що дискомфорт, який він відчуває, що не дають йому призначати нікого собі допомогу, щоб йому допомагали, не оточення, нічого. І все, що він спостерігає, він, скажімо так, можуть бути знову зміни. Подивимось незабаром. До речі, хочу сказати, що коли ми спостерігаємо весь цей треш, лютий треш, відверто, коли президент не хоче займатися своїми справами, тоді ще залишається варіант «я втомився, я йду». Але це теж треба не забувати. Просто президент про це навіть думати не хоче, це його лякає ще більше, ніж не займатися і не вирішувати ці проблеми. Але ж у нас є і зовнішні історії, знову з візитами, які, тут вже в мене таке розрив шаблону. Трамп запросив Путіна на саміт G20 у Майамі. Про це повідомляє МЗС. Востаннє Путін був присутній на цьому заході у 2019 році, а в США в 2015. А що відбувається в американській політиці, якщо приймаються подібні рішення, які не мають взагалі підтримку серед виборців-республіканців, які б'ють по республіканській підтримці, а там, хочу нагадати, на початку листопаду, 3 листопада, якщо я не помиляюсь, вибори, які можуть взагалі призвести до втрати контролю не над одною палатою, а над двома, а це призведе взагалі до катастрофи для самого Трампа. І ще одне питання. А інші країни погодяться сидіти за одним столом з вбивцею, окупантом і порушником міжнародного права? Я думаю, що Трамп у інших країн не питає. Там сьогодні Політико зранку написало, що вони складають чорні списки країн НАТО через призму ситуації з Іраном. Це, знаєте, я вибачаюсь, це нагадує, як там сидить дитина або підліток і пише, да, там список моїх ворогів. Значить, кому помститися, кому те зробити, кому це зробити. Тут ситуація така. Росія отримала дійсно це запрошення, про це заступник глави МЗС їхнього говорив. В грудні повинен цей саміт відбутися. Я, чесно кажучи, не сильно вірю, що туди конкретно полетить Путін. Путін туди може відправитися тільки за однієї умови, якщо завершиться війна проти України. В противному випадку, навіть якщо він наважиться туди полетіти і зайти в якусь залу, в якій будуть сидіти представники оцієї групи 20, там точно знайдуться країни, які просто демонстративно встануть, розвернуться і підуть. І таким чином Путіна, наприклад, там принизять. Тому це більше, мені здається, від Трампа чергова пілюля така добра в бік Росії, що дивіться, ми ж вас готові і повертати за стіл цей перемовин, і готові вас долучати до цивілізованого світу знову, тільки давайте якось завершуйте там війну проти України і так далі. Чи спрацює це? Я думаю, ні. Але я не здивований, що Трамп продовжує займатися цією історією. Врешті-решт, він сподівається, що він просто до грудня місяця все виграє, вирішить ці проблеми і буде на коні. Хоча, дійсно, там 3-4 листопада він може отримати абсолютно інший конгрес, з великою ймовірністю дещо інший сенат,
Звісно, навряд чи, наприклад, в Сенаті у демократів буде там 60 чи 61 місце. І чому я кажу 60 чи 61? Тому що по правилу філібастера, який там діє, 40 сенаторів можуть заблокувати фактично прийняття будь-якого рішення. Треба 60 голосів, які не дозволять це зробити. Так от, навряд чи в Сенаті таке буде, але от Палату представників втратити він може. Але він сподівається, що до того часу він ці питання вирішить, і йому це не завадить, а з росіянами ж треба буде якось далі налагоджувати відносини. Якось же росіян треба буде далі доїти. Тобто логіка ж Трампа така. Тут теж не треба захоплюватися і думати, що він Путіну хоче добре зробити. Він його розглядає як об'єкт, на якому можна буде гарно заробити. Да? Але просто це вкладається зараз в таку парадигму, яка для нас не надто позитивна. Да? От треба було б так: давайте допоможеш закінчити війну, постав їх на місці, а потім роби з ними, що хочеш. Там, як там, пам'ятаєте, в старому фільмі там одружуйся, топися, море поруч. Да? От відповідно і тут. Але Трамп діє так, як він діє від початку свого другого президентства. Тому нам тут сильно дивуватися не треба. Хоча отут якраз би обережна, але чітка заява МЗС у нашого, вона, мабуть, була б доречна. Не в плані критики американського рішення, а в плані того, що трошки якось воно виглядає не дуже, це як спонукання агресора до дій, то давайте ми про це ще подумаємо. Погоджуюсь з цим і хочу додати, що у нас дуже дивно МЗС веде себе, коли треба замість заяв мовчання, а коли не треба замість мовчання дивні заяви. Бо постійні заяви Сибіги про те, що Зеленський хоче зустрітися з Путіним, це вже якийсь треш, це не закінчується ніяк. Але, дивіться, у нас вийшов новий соцсес, і більше того, дуже цікавий. Покажу його зараз. От так навіть краще буде. На першому місці Залужний, трохи від нього Буданов, далі йде помітне відставанням Зеленський. І його наздоганяє Терехов, Усік і Кім. Я вибачаюсь, у нас президент сповзає, притому сповзає в довірі. Тут навіть не підтримка якась на виборах, на електоральних, це довіра. Президенту довіряють менше, ніж очільнику його офісу і генералу Залужному. Але його наздоганяє Терехов, Усік і Кім. Що це таке? Незабаром за місяця 2-3 у нас будуть боксеру довіряти більше, ніж Зеленському? Можете пояснити, що відбувається і що ми спостерігаємо? Ні, ми спостерігаємо об'єктивний процес. Ми, до речі, з вами колись говорили, що це перший випадок, коли у глави офісу вищий рівень довіри, ніж у президента. Тепер буде випадок, коли рівень довіри у очільника обласної військової адміністрації буде вище, ніж у президента. Доцарювалися, доборолися, доправилися. Що тут можна ще сказати? Зрозуміло, що з цим, мабуть, щось на Банковій треба робити, тому, мені здається, і Буданову зараз і кидають потрошку на амбразуру з приводу таких контроверсійних, неоднозначних певних заяв, сподіваючись, що це якось повинно збити рівень довіри до нього. Але насправді в нього все нормально, в тому плані, що він дійсно в будь-який момент може розвернутися, сказати, що він там був проти якихось ініціатив і спокійно собі піти. Йому за це нічого особливо не буде. А з приводу там взагалі лідерства, от бачите, скільки вони там не намагаються лити в різний спосіб багнюки на Залужного, рівень довіри все одно найбільше залишається, не міняється, і це теж дуже показова насправді історія. Володимиру Залужного взагалі немає в інформаційному просторі. Він там робить якісь заяви час від часу, або там з кимось зустрічається. Профільні. От останнє, яку я згадував, от він зі студентами зустрічався, наприклад, онлайн. І дуже, до речі, влучні речі казав. Дуже влучні. В нього ж традиційно він же вибудовує певне бачення, певну візію, і він її чітко прописує там в тих статтях, які в нього виходять. Він дає там привід для дискусії, там обговорення і так далі. Тому от офіс президента, не офіс, там, мабуть, і Зеленський, його найближче оточення, вони, звісно, не знають, що з цим робити. А тут ще опитування виходить. Правда, в тому опитуванні йому там намалювали перемогу на президентських виборах, але один тур тільки. Це важливий момент, тому що ми всі бачили, з вами бачили моделювання другого туру, яке не публікують.
Я розумію, чому його не публікують, тому що можна нарватися на санкції з боку Офісу президента. Там просто, немає жодного моделювання, яке би давало перевагу президенту діючому. Він там і Буданову програє, а про Залужного я взагалі мовчу, тому що там розрив колосальний. Він програє 5 людям поспіль, 5 осіб. Це взагалі страшна історія. Дійсно, йому може пощастити, в другий тур вийде Юра Бойко. Неймовірне щастя для нього. Але варіант такий: легше на вулиці зустріти динозавра. Це відверто, ніж Бойко вийде у другий тур. Тому, от я скажу чесно, мені це взагалі дивує. Мене дивує інше, що Зеленський, попри те, що він розуміє, що нічого йому не світить, навіть не намагається хоч якось допомогти Україні вигрібти. Не світить тобі вже. Все, забудь, закінчуй мріяти про другий термін. Ні, він живе цим замість того, щоб жити перемогою України. Але у нас під цей час відбуваються події, м'яко кажучи, не найкраще. От сьогодні у Львові затримали стрільця по людях. З вікна, так, з пістолета Флобера, але знайшли. Більше того, також через стрілянину в Івано-Франківську поліція затримала чоловіка, який відкрив вогонь по іншій людині. Вчора відбулася стрільба у Києві, у Дарницькому районі. Позавчора двоє вели вогонь по людях в Чернігові. Все це відбулося після масового шутінгу в Києві, в Голосіїві. І це схоже на ефект Вертера. Ми знаємо це з літератури, коли публікується щось або коли з'являється якийсь приклад, який знімає стопори і навпаки підштовхує людей сприймати це, що це вже нормально. І от ми бачимо цю хвилю. В цей час голова Офісу президента Кирило Буданов, про якого ми сьогодні говорили, висловився проти володіння громадянами короткостволу, попри те, що сам володіє. І більше того, депутати володіють, офісні володіють, друзі президента володіють. Ми всі пам'ятаємо, як викладали про те, що Житков з кварталу отримав, попри російське громадянство, отримав нагородну зброю від Баканова. І, до речі, де він зараз? В Америці. Виступає в Сполучених Штатах і розказує будні іммігранта. Такий емігрант. А де ствол? Де ствол? Це теж це. В Америці. В Америці ж можна володіти. Так от. Буданов заявляє, що, за його словами, короткоствол не забезпечить реального захисту, а навпаки може призвести до значного зростання випадків насильства. І про це він повідомив під час Київського безпекового форуму. Але що ми спостерігаємо зараз, якщо те, що я перерахував? І чому ті, хто володіють зброєю, проти легалізації короткостволу? Я, наприклад, був одним з лобістів закону про зброю в минулому скликанні. Зараз загально 9 законопроєктів в парламенті, 3 в цьому скликанні. То що відбувається? Ми не отримуємо право на зброю для всіх громадян, короткоствол саме, володіння, носіння, зберігання і використання. Чи знову замовчать це і скажуть, ні, холопам не потрібно? Взагалі це складне питання. Я знаю, що в нас суспільство дещо розділено в цьому плані. Тобто, якась частина каже да, легалізація, якась частина каже проти. Я, наприклад, особисто, я завжди кажу свою думку, да, я схиляюся більше за легалізацію з певними обмеженнями, звісно, з певними застереженнями, які можна на етапи розбити і, виходячи там з цих етапів, потім їх впроваджувати, скажімо так, в життя. Але я так дивлюся, що значна частина представників влади не дуже цього хочуть. Мені здається, що вони просто побоюються, що таким чином, знаєте, буде реалізована на практиці відома приказка, да, що Господь Бог створив всіх різними, і тільки Кольт їх зрівняв, да, от в цьому плані. Що в них є певний страх, що тоді не буде в них монополії на насильство, і відповідно вони цим будуть користуватися проти безпосередньо громадян України. Але я думаю, що ми безальтернативно все одно прийдемо до цього, оскільки в нас також в суспільстві зараз багато зброї на руках, вона просто не є задекларованою, і треба буде цю проблему якось вирішувати. А найкращий спосіб – це, в принципі, легалізація, тому що це дозволить зняти там низку питань. Єдине, що знов-таки Верховна Рада повинна була вже зараз сідати
і активно починати пропрацьовувати це питання. Тобто активно працювати над тим, щоб ця зброя була легалізована і в майбутньому, да, і відповідно не виникали якісь суперечливі моменти, які будуть пов'язані з її використанням. Якщо такі розмови в парламенті почнуться, значить тоді влада більше схиляється за легалізацію. Якщо нічого цього не буде, значить влада буде вважати, що зброєю повинні володіти обмежене коло осіб, наближених відповідно до влади, і це буде надавати їм додаткові неконкурентні переваги порівняно з іншими громадянами України. Тут все дуже просто і банально. Тут насправді немає сенсу якісь підводні камені шукати, тому що воно все отак працює. Ну що я можу сказати? Я з вами погоджуюсь. Єдине, що додам. Я за легалізацію зброї з чіткими виписаними умовами проходження перевірки у нарколога і психіатра, щорічна перевірка, тому що стан людини змінюється. Окрім того, навчання, обов'язкове навчання, бо володіти без навчання – це небезпека і для самої людини. І всі закони повинні бути урегульовані. Право на носіння, володіння, використання – це все повинно бути прописано. Тож, дозвільна система, дозволи нарколога, психолога, навчання і відповідальність людини. Більше того, з високою покаранням за те, що хтось комусь продає довідку про його стан для отримання цієї зброї. Максимально 15 років з конфіскацією і пояснення на масовому рівні, що на загальному рівні в країні, що коли ти комусь продаш, то потім він може прийти до тебе з цією зброєю і до твоєї дитини. І це небезпека. Це треба розуміти всім. Тому варто згадати головний принцип стародавнього Риму. Що відрізняє раба від громадянина? Право на володіння зброєю. Так. Громадяни України мають право на зброю. От на цьому, мабуть, і закінчимо цю розмову. Пане Ігоре, хочу подякувати вам за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати за те, що, як завжди, знайшли час. І, як завжди, незабаром побачимось знову. До побачення. Дякую. Друзі, вам я дякую за те, що ви сьогодні були тут, за те, що були з нами. Підписалися на цей канал, підписалися на канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика», поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Причому за те, що ви активні. Окремо подяка. І, як завжди, я дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді, справді, все буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.